Віршик. Не зовсім віршик. Хоча це можна було оформити в римовані рядки думку, яка спала уже під час перегляду відео, знятого під час мандрів з пенсійною колядою серед містям Івано-Франківська. Насправді, новорічні різдвяні свята найяскравіше сприймаються коли? У дитячому періоді. А в процесі западання в глибоку пенсію, ну так заведено вважати, люди впадають дедалі в більше дитинство. Тобто, чим глибша пенсія, тим логічно і яскравіші ті самі свята. Ну так би мало принаймні бути. Яскрава коляда, мабуть, найяскравіша з усіх коляд, які тільки можуть бути у Франківську та й у світі. Пенсійна коляда цьогоріч не охопила локацію на Вічовому майдані, власне, найсвятковішу локацію міста, головну ялинку, але натомість пройшлася проприладом, а також шопкою, яка у нас в місті живе круглий рік. Ну і завершилося це все діло в Палаці Потоцьких. За час цих мандрів встигли зібрати 15 тисяч гривень на потреби онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні, за що, звичайно, вдячні всі ті, хто зміг долучитися до цього надзвичайного дійства. Ми тут всі зустрілися. Друзі, дуже дякуємо за цю коляду, дякуємо за те, що ви з нами прийшли. Цього разу дрібнота відновила табір свій, і тут було дійство їхнє, і ми вже хотіли підтримати їх, і вони нас, і це вже було таке спільно, вони разом з нами, частина їхня велика пішла разом з нами туди. Ми тут не тому, що так треба, а тому, що ми так хочемо тут бути. І, можливо, хтось навіть не планував сьогодні бути тут разом з нами, але почув, що тут такий гучний звук, гучна коляда і приєднався. Тому вінчую вас у Різдві, проживайте на Різдві, без клопотів, без біди, до другої коляди. По всьому світу, пам'ятайте, до. Змінюється. Ну що, вая сьогодні появилася. За Бог це важливо, колядка. Ми її переробили чуть-чуть. Зробили рагі. Дякуємо, запрошуємо Ісусу, що народився. Слава Бо з Його народження починається наше спасіння. І дякуємо Єремі. За Палаву ми вже, звичайно, граємо, може, п'ятий рік. Але, типу, вона теж не є супер така вже. Сильно вчимо нові, тому так все в середньому приблизно однаково. Добрий вечір. Дякую!
Ти помітив? Якісь радикальне оновлення крові пенсійної колядницької? Я не розумію. Колядницької? Кожен раз. Так? Кожен раз, так. Я сьогодні впізнав меншу частину, чи не впізнав. А ти тішишся з цього? Чи ти хочеш старих ветеранів теж, щоб вони постійно були присутні? Я люблю старих, але дуже тішуся новим, бо нові, ну знаєш, це такі ще, знаєш, не зіпсовані, типу, ще вони точно знають, вони ще точно не знають, де кайф, типу, знаєш, вони ще так, знаєш, шукають себе, ну, гоба крикнули, ще там щось заперло. Бо старих ціную дуже сильно і кожен раз, вони вже в мене називаються не зовсім ветерани, я вже їх називаю інструктори. Але їх менше, до речі, їх нема, так що вони, знаєш, от тільки розросталися. Тобто люди десь пограли і, ну, і вважають, що можна далі не брати. Сьогодні з'явилося, наприклад, таких, напевно, чоловік з 10, я дуже їм радий був. Ну, бо це, типу, знаєш, таке, ти там вже нічого не треба кидати, вони вже самі кидають, знаєш, ну, вони вже самі ці дрова вкидують. Добре, тренування відбулося. Благодійна. І цього року також вона благодійна. І цього року велика пенсійна коляда заколядувала багатько грошей і хоче ще. І всі ці гроші, які ви сьогодні від щирого серця, на славу Божу, покладете в наші капелюхи. Капелюхи оцим двом прекрасним колядничкам. Вони не взяли вишиті спіднички, но нічого. Най буде. А ні, дивіться, показують, що мають такі свішиті. Тим вот вам, колядниці, будь ласочка, все, що ви кладете в щепку, то все буде складатися до купки, копка до копки, копійка гривню береже. І ми ці всі гроші передаємо на Івано-Франківську дитячу обласну клінічну лікарню, на відділення дитячої онкогематології. Я не хочу сьогодні казати вам про рак, але він є, і якщо ми будемо про нього мовчати, то нікуди не ділиться. А якщо ми трошки дамо своєї коляди на ту добру справу, то долати його дітям буде легше. Дівки пішли до вас. І вчимося на ходу, тобто тут нема такого, що... Придумаємо, яку пісеньку робимо. Давай, старий рік минає. Чекай, Петро, старий Петро. Рік старий рік минає, добре, прекрасно. Старий рік минає, окей, починаємо. Старий рік минає, знай входок. Сто новий наступає. Та сама тільки в 4 рази гучніше. Старий рік минає, гучніше! Старий рік минає, новий наступає. Христос! Добре, все, дякую, зупинились, прекрасно. Підніміть руку, хто тільки що співав. Клас, давайте тойте. Ці, що щойно співали, супер, вас, до речі, було класно чути. 4 кроки туди, під музику. Раз, два, три, 15. Старий рік минає. 400 кроків, новий наступає. Йо! Старий рік минає, новий наступає. Друзі, давайте, нема що це. Старий рік минає,
боїться? Хто хоче віршик? Добре, є віршик, добре, підходимо. Ти не дитина. Добре, ти дитина. Ну, гітару йде. Коротше, ти в кінці потім підійдете, але хто, я буду зараз дивитися. Ну, ми по очах побачимо, хто з вас добре, добре себе поводить. Діти рахуються до смерті, розумієте, так? Тобто, ну, тобто там вже як вийде. Добре, друзі, і давайте по всьому світу. Пам'ятаєте, ті, хто просто слухає музику, нема що слухати, це таке... Таке собі, як стосовно. І інструменти в нас майже не підзвучені, тільки бас-гітара. Тому так, головне, щоб ви гучно це робили. Діва Марія, Бога просила, щоб я свого сина повела. Ти небесний царю, зійшли з неба далеко, добу господарю. Я кожен раз звалюю, і коли бачу, що провалюється коляда, я мушу вертатися і казати, так, десь там поближче до барабанів, там, другий куплет, ну, це важливо сказати. Початок, вірші. Так, вірші, так, це важливо, бо, ну, коли цього нема, то люди трохи не хочуть, знаєш, цю, ну, брати просто там поїзд і вести, типу, ну. Ну так, мусить бути там гада в цьому. Чомусь, типу, так, і мене це рульовий. Так, ну, так. Я, чесно кажучи, хотів би бути в ансамблі, знаєш. Так приходиться, що я то в ансамблі, але де-не-де треба ще, типу, сказати. Ще й добре, що заткалася так кайфово. Гоба, і відрізали все. Клас. Бракує Кена. Ми часто про це згадуємо. Сорі, так. Ти замути цю тємку, знаєш, ага. Ну, зроби так, щоб, типу, щоб ти була не одна, щоб тобі було не моторошно, не якось неприємно, ну, на собі. Щоб ти зробила собі ансамбль, ну, працюй над цим. То таке, знаєш, ну, я не знаю, як це зробити. Ти мене знаєш, як це зробити. Ні, ну, мене можеш перевдягнути, сказати, що, слухай, я роблю карнавал, ти мусиш бути там в шапці не оранжевій, там, а в якійсь там зеленій. Добре, я буду в зеленій шапці. Ти будеш пухнятий? Ну, до пори до часу. Так, принаймні я можу там якось позитивно реагувати. Наприклад, сьогодні був там Дід Мороз, там, ще там якісь костюми були, може, не знаю, більше не бачу. Я соромлюся запитати, кого ви символізуєте в цьому вертепі, в цьому костюмі. Це всі питання до Єри Мистецика. Я як Дід Мороз, Санта-Клаус, Святий Миколай і скоро Василя, друге свято Василія, я є Василь. І вінчую всіх, бажаю міцного здоров'я, мирного неба і любові всім. Буде любов, буде мир і буде все решту. Отже, гонорари, роком Христос народився. Так, 5 слухів на тій вірці, яка є біля ратуші. Підходите до мене, усміхаєтесь. Троє, поки що троє, черга, так, черга за гонорарами, четверо. Ви, ні, вам, так, всі сюди, оп, так, одна вже стала дитинка, добре, то, так, черга вилаштовується за гонорарами. Поки що п'ятеро, більше ніхто не хоче гонорарів покататися на цій штуковині? Ні, є ще, наязний, без тебе не було сьогоднішньої коляди. Заходь, брате, тебе добре пам'ятаємо, так, ви були на коляді, підходьте, на цій, на коляді цій були, тут є ваші діти? Нема, добре. Кататися на гірці. Вставайте, значить, чергу. Так, всі діти отримають по гонорару. Гонорар приблизно коштує 500 євро, але ви маєте за нього 5 спусків сьогодні до ночі на гірці біля ратуші. Я не знаю, чи ти рахуєш? То ті коляди. І яка це я за рахунком? Я відкладаю корня. Та ти сьорбай. Стартували. Ну, якщо відрізнити якісь там підліткові дитячі коляди від якихось таких уже, що ми називаємо там, що якихось там музикантів було. Плавно 2003 рік, було тоді якось там я з Наталкою, з Федотом, напевно, саме з Орестом Тромбоністом. Якщо 2003, то можна рахувати, що на другий рік 20. Ну так виходить? Ого! Тобто їх багато. Але вони були постійно змінювалися склади, ми там постійно з різними цими. Тобто це було через
Через рік після тої, 2003, це вже називалася велика така перколапська коляда разом з друзями. Там, ну, дуже красиво, воно там вже було таке там, з машинами, з автобусами. І це було 2004, 5, 6, всі ці роки такі багато. Потім трошки знову зменшилася, ну, таке, вона трансформувалася постійно. А куди ви їздили? По Франківську, ну, від хати до хати, ну так. Машинами, автобусами? Ну, тако бувало, та автобус з рейсу один такий знімався, кілька таких було приватних. Разом автобуси на одному було таке, що десь за три автобуси було на одній. Під'їжджаєш під під'їзд, три автобуси з п'ять машин, все там виходить, інструменти, теж красиво. Вже лінуємося, просто так не так масштабно. Лінуємося, бо немає, типу, як би так сказати, не горить десь так в того, хто автобус вміє підняти трубку. Тепер до сонетики в темпі. Раз, два, три! Бог предвічний! Дякую.